Вітаю вас, шановні. Звичайно, ситуація вимагає обговорення своїх тем, маю на увазі ситуацію в країні. Але мусимо зберігати, попри все, здоровий глузд і вірити в те, і знати в те, що життя йде вперед. Все налагодиться в нашому домі. Ну, а на початку вересня про що говорити? Звичайно, про освіту. Сьогодні ми з моїм колегою Костянтином Левіном, журналістом, будемо спілкуватися із директором департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації Маріанною Кляк. Пані Маріанно, я вас вітаю. Добрий вечір. Великі сфери, масштабні сфери, якими ви опікуєтеся в області, всі вони заслуговують уваги, але сьогодні поговоримо, звичайно, про освіту. Вона зараз саме важлива. І в першу чергу, очевидно, про організацію освітнього процесу. Якісь певні метаморфози будуть відбуватися, мусять відбуватися, тому що економічна криза, тому що напружена ситуація, тому що має бути економія в усьому. Але діти повинні вчитися і вчителі повинні працювати. Давайте почнемо, от, напевно, з того, чи всі освітні заклади, які мали відкритися 1 вересня, вони відкрилися вчасно, в повному об'ємі. Хочу запевнити всіх телеглядачів і вас, шановні колеги, про те, що всі загальноосвітні заклади 1 вересня почали свою роботу із традиційної лінійки. Все пройшло спокійно, гарно. І, що саме важливе, навіть було проведено обов'язковий перший урок за темою «Україна – єдина країна». І саме таким добрим, оптимістичним початком, я думаю, ми будемо знаменувати успішний навчальний рік в цьому році. Всі 670 загальноосвітніх навчальних закладів, всі 569 дошкільних навчальних закладів, 16 професійно-технічних, також вищі навчальні заклади, всі почали свою роботу. Що стосується тих капітальних вкладень, ну, як завжди прийнято, що літній період, період відпусток, канікул, він знаменується ремонтними роботами, десь якимись, можливо, капітальними, можливо, якимись косметичними. Що здавалося зробити, чи це перекладено на мирні часи? Ну, більшість роботи виконана. Виконані всі поточні роботи. Особливо велика увага зверталася на підготовку опалювальної системи. Понад 60 загальноосвітніх навчальних закладів провели ремонти по заміні котлів або по їх ремонту капітальному. Такі самі роботи були виконані у понад 50 дошкільних навчальних закладів. Щодо капітальних ремонтів, то вони проводилися в трошки менших обсягах, як в минулому році, але проводилися і ремонту даху, і ремонту водопостачання. Те, що треба було робитися, воно робилося то, що загрожувало життю і здоров'ю дітей. Звичайно, там, де можна було трошки відкласти ці роботи, то ми їх відклали і виконали 65-ту постанову Кабінету міністрів про економію коштів. А якщо поговорити про те, що тепер з газом є певні проблеми, і от я пам'ятаю, що наприкінці серпня відбулася колегія у вас, і там було, по-моєму, хтось був з Міжгір'я, розказували про те, що певні заклади освіти вже перейшли навіть на альтернативні джерела. Звичайно, така робота в нас і проводилася в попередні роки, і особливо в цей літній період. Розпорядженням голови ОДА був створений антикризовий штаб по використанню лімітів газу. І тепер кожний керівник навчального закладу є особисто відповідальним за використання тих лімітів і про дотримання їх обсягів. Загалом зараз в області, крім того, що вже зроблено, а загалом ми перевели біля 100 навчальних закладів, як загальноосвітніх, так і дошкільних, на альтернативні види палива або на електрокотли. Мар'яна, перепрошую, це такий вже гарний відсоток від загальної кількості 100 закладів, я так розумію, так? Та робота, яка проведена, вже дає нам змогу зекономити ресурси газу приблизно на 15-20%. Це вже дуже гарно. Але зараз починається і почала діяти програма переведення бюджетних установ на альтернативні види палива. І зараз у 28 навчальних закладах готується проектно-кошторисна документація і буде здійснений такий перехід на палети, на дрова, на електрокотли до кінця навчального року. Зокрема, у місті Ужгороді це є заклади школа номер 15, номер 12, а також дошкільні заклади номер 28 і номер 8. Якщо згадати Ужгородський район, то це школи Великі Лази, школи в Сторожницях, Пасканьові. По Мукачівському районі це є Лучки, це
це є Дерцен. І так у кожному районі можна звати ряд закладів, які визначалися комісією, складеною із фахівців-науковців, і як саме на їх прикладі ми починаємо запроваджувати цю програму. Ну, цей рік буде особливим не тільки для країни, а для освіти в тому числі. Скажімо, перехід на шестиденне навчання. Можливо, якісь зміни будуть в самому. Для батьків це, направду, дуже важливо, і для дітей. Ми то вчилися з вами в шестиденний сезон. Всі до цього тепер відвикли. Що ще буде? Яким чином, от, власне, на календарний план роботи на наступний рік? Ну, колега щойно зазначив, що в нас у серпні місяці пройшло розширене засідання колегії Департаменту освіти, науки, молоді і спорту. І на нього ми запросили директора Департаменту житлово-комунального господарства і інфраструктури обласної державної адміністрації, який проводив економічний розрахунок доцільності переведення навчальних закладів на шестиденку або оголошення якихось пересунення канікул. Так от, фахівці підрахували, що суттєвої зміни зміни використання газу в зв'язку з введенням шестиденки у нас не буде. Тобто великі зимові канікули, вони без сумніву дадуть економію використання газу у навчальних закладах. Молодці, нарешті При цьому дитинка буде вдома, і кожний так батько або мама включить максимально той газ, воно грається на підлозі, його треба, щоб воно не замерзло, не простудилося, і ми дістанемо набагато більше використання газу у населення. Тому ми не рекомендували такий перехід на шестиденну форму навчання, і за оперативною інформацією з районів, жодна адміністративна одиниця Закарпаття не прийняла рішення про перехід на шестиденку. Щодо семестрового заняття, семестрового, скажімо, системи роботи, то окремі адміністративні одиниці, зокрема місто Ужгород, Свалявський район, Тячівський район, прийняли рішення працювати без осінніх канікул. Це дасть змогу дітям піти на зимові канікули раніше, як це визначено наказом міністерства, десь у 20-х числах грудня, відсвяткувати разом з родичами наші закарпатські свята традиційні. А в другому семестрі ми подивимось, чи буде доцільність говорити щось про весняні канікули. Однак ми зараз з вами живемо в таких мінливих обставинах, що можуть виникнути необхідність якоїсь координації цієї роботи. Але давайте будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Поки що я хочу запевнити, що ми працюємо за п'ятиденкою і в окремих районах може бути без осінніх канікул. Але ці питання мають бути чітко узгоджені із педагогічними колективами, із батьками, без їх згоди таке здійснюватися не може. Ну, ми маємо гіркий досвід минулорічний, тому варто попередити, що Ужгорода це може стосуватися також. Наскільки на сьогоднішній я знаю, на всіх педагогічних радах уже є підтримка цього рішення. Тепер треба це обговорити з батьками. Ну, якщо батькам, скажімо, дадуть можливість традиційно, якщо ми говоримо про традиції, які є важливі, які треба зберігати, то 31 жовтня, 1 листопада – це ті дні, які можна вирішувати. Звичайно. Ну, сподіваємося на здоровий глузд і батьків, і вчителів. Костя, має питання. Просто в продовження. Це ми говорили про загальні новосвітні навчальні заклади. А що з вищими? От зараз ще точиться ця дискусія, знаю, в Ужгородському національному університеті. Минулого тижня проходили так само збори, педагоги, проректори вирішували. Яка на сьогодні ситуація? Прийняли вони собі 5 чи 6? Вищі навчальні заклади, вони мають автономію і вони вправі приймати таке рішення, яке вони вважають найбільш оптимальним. Я теж чула про ці дискусії, і ніхто нам поки що не повідомив кінцевого рішення. Наскільки я знаю, все-таки з огляду на те, що наші студенти звикли в суботу-неділю поїхати додому, трошки там набратися матеріальних сил для того, щоб видержати цілий тиждень в навчальному закладі, то мова йде про те, щоб збільшити кількість занять впродовж 5 робочих днів і таким чином суботу поки що не займати. Але кінцеве рішення буде за керівництвом навчальних закладів. Давайте ми ще поговоримо про структурно, про можливі зміни, можливі особливості цього навчального в тому числі року. Ми маємо дошкільну освіту. Наскільки сьогодні охоплені, принаймні минулого року було дуже дискутабельне питання охоплення дітей, особливо п'ятирічок, шестирічок, дошкільною освітою в зв'язку з реформацією. Реформи – це завжди добре. Я вважаю, що вони добре, тому що всі зміни ведуть до хорошого. Не завжди ми це застаємо, на жаль. Ну, але така вже ситуація. Будемо оптимізмами. Давайте про дошкільну поговоримо. Якщо ми повернемося до дошкільної освіти, то вона є не менш важливою, як вища освіта. Тому що саме там закладається основа формування людини, особистості, її фізичного, морального здоров'я. І тому нехтувати цієї галузі абсолютно не потрібно. Особливо в цей час, коли потрібно говорити про патріотизм. Знову повернутися до цього. Без сумніву. І хочу вам сказати, що
зараз заклади дошкільної освіти працюють за звичним графіком роботи, за п'ятиденкою, ніяких змін цих діточок торкатися не будуть. Буде проходити реалізація, як попередні роки, базового компоненту дошкільної освіти, який називається «Дошкілля в Україні». Основна увага буде звертатися, перш за все, на формування здорового способу життя і посилено до національно-патріотичного виховання, тому що багато років йшло певне нехтування патріотичним вихованням. І зараз ми маємо наслідки цього, коли тільки зараз ми, напевно, в повній мірі відчуваємо себе патріотами своєї країни. А це треба починати саме з дошкілля. Наскільки охоплені, можемо сказати, проблемні в нас райони є, де бракує місць в дитячих садочках? Закарпаття, на щастя, виділяється тим, що наші батьки люблять дітей, ми є такі батьки, що ми їх вміємо і виховувати, і народжувати, Богу дякувати. Так от, проблема забезпечення дошкільними установами, місцями в них, вона для Закарпаття актуальна? Вона актуальна і дуже актуальна. В минулому році була проведена величезна робота, як по введенню нових груп уже в існуючих дошкільних навчальних закладах, так відкриття груп після реконструкції, створення навчально-виховних комплексів, школа, садочок, де у вільних приміщеннях школи відкривалися дошкільні групи. І таким чином за минулий рік ми відкрили понад 4,5 місць у дошкільних навчальних закладах. 4 тисячі, перепрошую, з половиною місць у дошкільних навчальних закладах. Це дало змоги збільшити відсоток охоплення дітей дошкільною освітою із 76,5 до 83. Наразі ми можемо констатувати, що на 1 вересня 2014 року ми маємо охоплення 93% дітей дошкільною освітою всіма формами. Тобто мається на увазі і групи з короткотерміновим перебуванням, і соціально-педагогічний патронат, і так далі. Таким чином, доручення президента про охоплення не менше 85% дітей дошкільною освітою у нас загалом виконано. Дітей 5-річного віку у нас охоплено повністю 100%. Однак така ситуація не у всіх навчальних закладах. Якщо говорити про місто Мукачево, то там відсутня черга до дошкільних навчальних закладів, і кількість дітей на 100 місць у садиках становить 104, це найкращий показник по області. Ну, фактично всі, хто потребує цього, так? То, наприклад, в місті Ужгороді ми маємо понад 7 тисяч дітей, які є в черзі на влаштування до дошкільних навчальних закладів. Хоча загалом відсоток охоплення є досить непоганим. Найгірша ситуація зараз у Рахівському районі, де на всього 46% дітей охоплено дошкільними закладами. А можливо, їм це не потрібно? Я думаю, що потрібно, бо багато молодих батьків хотіли би йти на роботу і щось шукати, а не мають де залишити дитинку. Це, в принципі, не є нормальною ситуацією. І якщо ми говоримо про Рахівський район, то там і найбільша щільність дітей на 100 місць у садику. Це біля 130-140. Тому працювати Рахівському району є над чим. Яка ситуація, пам'ятаєте, була електронна впровадження реєстрації от в тих от чергах в дитячі садочки? Була якась дискусія, хтось був за, хтось був проти, батьки не хотіли. Я собі важко уявляю, правда, таку електронну систему в Рахівському районі. Будь-якому я хочу нікого ображати, але район, але село, це трошки... В Ужгороді то точно було таке, і навіть в Ужгороді деякі батьки говорили, що вони все-таки довіряють. Папір має бути. Прийшов, записався. Ну, в Києві зараз дуже активно саме електронна ця от черга працює. У нас вона є? У нас є електронна черга у всіх адміністративних одиницях. Навіть там, де є проблеми з інтернетом. І саме завдяки цій електронній черзі ми можемо орієнтуватися, скільки дітей потребують влаштування в садик. Система продумана так, що батьки можуть зареєструвати дитину через інтернет в якийсь із дошкільних навчальних закладів, але згідно положення вони впродовж місяця мають зібрати необхідні документи і понести їх завідувачу дошкільного закладу, щоб вже чітко було відомо, що вони вибрали тільки цей навчальний заклад. Тому нема дублювання. Якщо раніше батьки несли заяву і в цей садочок, і в цей, то тепер дитина в електронному режимі реєструється тільки в одному дошкільному навчальному закладі. І тому директор може прозоро формувати групи дітей до свого навчального закладу. Хоча не всіх батьків це без сумніву задовільняє, вони би хотіли мати можливість маневру, але таким чином ми тоді не будемо мати об'єктивної інформації. Я згідна з тим, що ця система потребує певного удосконалення і більш
повноцінного функціонування. На колегії департаменту освіти ми висунули пропозицію, щоб на сайті кожного дошкільного закладу висів список дітей, які подали, батьки яких подали заяву на зарахування в цей садик. Таким чином всі будуть бачити, що певної вікової групи там вже є 40 дітей, а можуть набрати тільки 30. Тобто туди вже нема смислу реєструватися, треба шукати якийсь інший навчальний заклад. Хоча така робота потребує згоди батьків, оскільки оприлюднюючи на сайті прізвище, ім'я дитини, дату її народження, ми маємо мати згоду батьків на оприлюднення персональних даних. А це треба робити тільки за згоду батьків. Відкритість взагалі, вона якось постійно, от ми хочемо з одного боку доступності інформації, але тут же в нас так пропорції, тих-тих-тих, це не можна, це ми втручаємося в права, отут треба шукати, ну і батьків, напевно, переконувати. Консенсус треба шукати, я не думаю, що батьки би мали бути проти. Щось має бути, правда, інакше за свободу теж треба платити, що ми сьогодні робимо, на жаль. Тепер поговоримо про ще одну сферу, таку, ну і важливу, і хвилюючу, і ту, яку ми дискутабельну постійно, професійно-технічну освіту. Бачу, що вас, ви до цього приготувалися, до цієї теми, ми з вами обговорювали її. Давайте поговоримо. Зрозуміли нарешті діти і молоді люди, що заробляти можна тільки там, де ринок готовий платити, де ринок потребує тебе. Сьогодні потребують людей, які вміють щось робити руками. З розумом, але руками. Що в нас є в освіті? Ну, наразі у 16 державних професійно-технічних закладах іде процес прийому нових учнів. За наказом міністерства він зараз продовжений до 1 жовтня 2014 року. Наразі державне замовлення у нас виконано майже на 92%, і я сподіваюся, що ще декілька відсотків ми доберемо. Це свідчить про те, що все-таки молодь цікавиться професійно-технічною освітою. За останній час ми намагаємося робити величезний обсяг роботи по тому, щоб змінити ставлення як самих учнів, так і їх батьків до сфери професійно-технічної освіти. Оскільки не тільки юристами, економістами, фахівцями педагогічної сфери, медиками формується національний дохід нашої держави. Перш за все, він потребує кваліфікованих робітників. І ми шляхами профорієнтаційних заходів, певними, скажімо, екскурсіями, виступами, як за допомогою ваших колег на телебаченні по радіо, так і працівники професійно-технічних закладів ходять у школи і розказують про свої заклади, про професії, про можливості, які має молода людина. Це дає змогу трошки пожвавити процес притоку молоді до професійно-технічних закладів. Однак він не є ще таким, який би нас задовільняв в повному обсязі. І для цього є і об'єктивні причини. Матеріально-технічна база наших професійних закладів є дуже застарілою. І поки ми не зможемо замінити обладнання всіх майстерень і лабораторій на сучасне, то дитина не буде бачити перспективи, чого їй вчитися на швейній машинці 50-60-х років, якщо ідучи на підприємство, вона має працювати на сучасній. Поки не будуть замінені станки, обладнання, поки не навчать їх працювати на цьому, діти не будуть бачити перспективи у здобутті робітничої кваліфікації. Ну, крім того, ще потрібно їм мати уявляти собі, де вони будуть заробляти гроші. Як тільки запрацює підприємство, значить буде потреба у тих фахівцях, які туди прийдуть. Хоча, як на мою думку, можливо, я помиляюся, ви мене спростуєте, цього року на зовнішнє незалежне тестування щорічно все менше і менше випускників подають заявки на зовнішнє незалежне тестування, правда? Така тенденція є. Але я би це не віднесла тільки за рахунок того, що випускники йдуть до професійно-технічних навчальних закладів. Не претендують на вищу освіту. Ми знаємо, що багато випускників закарпатських шкіл хочуть продовжити навчання за кордоном. Їм нема потреби йти на зовнішнє незалежне оцінювання. Щирували, я так втішилася, думаю, ну нарешті здоровий глас переміг. Зрозуміло, що професійні заклади здоровнюються як на базі 9 класу, так і на базі 11 класу. Тому що з дипломом юриста чи медика теж на базарі торгувати, ну, напевно, модно. Прикольно, як каже молодь, хіба, чим вони займаються. Того, щоб диплом цей показувати. А зараз як ситуація саме з матеріальним забезпеченням? От знаємо, що багато треба міняти і станків, і машин, але от, ну, напевно, колись хтось змінює раз в рік, раз в три роки, напевно ж,
і самі підприємства, які потім беруть цих робітників, майбутні зацікавлені в цьому. Це от, між іншим, співпраця. Я думаю, що від цього теж багато залежить. Значить, давайте почнемо з того, що в області здійснюється програма розвитку професійно-технічної освіти до 16-го року, яка затверджена рішенням обласної ради. Відповідно до цієї програми виділяються кошти як на капітальні ремонти, так і на модернізацію матеріально-технічної бази. Тільки в минулому році на капітальні ремонти було направлено понад 7 мільйонів гривень, а це є досить суттєва сума. В межах області. Крім того, було виділено 3 мільйони 200 тисяч гривень на модернізацію матеріально-технічної бази і обладнання нових майстерень, з яких профінансовано 1 мільйон 700. За рахунок цих коштів в минулому році ми запустили 9 модернізованих лабораторій і майстерень у наших професійно-технічних закладах. Вони вже сучасні? Так. Тільки тобто саме сучасне обладнання. І крім того, ми дозволяли закупляти і встановлювати це обладнання тільки тоді, якщо дана майстерня і приміщення пройшла повну реконструкцію. Тобто мав бути євроремонт, помінені електричні мережі, водопровід, опалення, освітлення. Тільки тоді могло встановлюватися нове обладнання. І дійсно в нас є ці майстерні, які не соромно показати ніяким закордонним гостям. Початі роботи ще по 8 майстерням, і я сподіваюся, що якщо кредиторська заборгованість буде погашена до кінця цього року, то ще 8 майстерень ми плануємо запустити. Вони вже практично готові, треба ще закупити обладнання. Це вже є великий прорив. Про які ми говоримо зараз? Я не прошу, звичайно, називати всі, які це напрямки роботи, які це спеціалісти. Тому що зараз використовуємо теж як шанс популяризації, правда? Запущена нова майстерня електрогазозварна у Свалявському професійному ліцеї будівельному. Запущена майстерня для автослюсарів у Хуському професійному ліцеї. Запущені дві майстерні – кравці і перукарі у Хуському професійному ліцеї сфери послуг. У Жородському вищому професійному училищі торгівлі та технології харчування запущений навчальний ресторан, а також майстерня кулінарів, майстерня по продавцям продовольчим, непродовольчим товарів. Таким чином ми намагалися охопити всі спектр напрямки. І географія. І взагалі ми маємо розуміти, що треба переходити від однопрофільного професійного ліцею до багатопрофільного. Це пов'язано з тим, що в певній адміністративній одиниці або наближеній до них діти хочуть здобувати цілий ряд професій. І не можна тільки в одному районі зробити будівельників, а в іншому районі, наприклад, працівників сільськогосподарської сфери. Тому що зараз, з огляду на матеріальне становище як дітей, так і батьків, дуже тяжко вчити дитину десь в віддаленому районі. Тому більшість наших професійних ліцеїв зараз є багатопрофільними. Ну, крім того, викладачів забезпечує, тут же створюються робочі місця для викладачів, а майстрів достатньо в нас, правда, своїх? Цей рік привніс нам зміни в країні і зміни в свідомості багато в чому. Ми отримали збільшення кількості населення не лише через те, що ми любимо дітей. До нас приїхало чимало людей, які змушені були змінити ситуацію, змінити місце життя. Наскільки помітна ця міграція внутрі країни і яким чином вона вплинула на організацію освітнього процесу? Я прошу ще чи спростувати, чи підтвердити чутки, слова про те, що переселенці вимагають відкриття, чи просять, чи вимагають відкриття нових шкіл. Ну, проблема, яку ви порушили, вона є дуже важливою, займає багато часу, багато роботи, багато душевних сил, тому що хоч ми і віддалена область від центру держави, але переселенців в нас є досить значна кількість. Зокрема, тільки з тимчасово окупованої території Криму до нас переселилося 46 дітей, молоді. З них двоє пішли вчитися у вищі навчальні заклади, понад 20 у загальноосвітніх навчається, біля 15 пішли в дошкільні заклади, інші перебуваючи з мамами вдома, тому що на віку від 0 до 3 років. Ну, там народжували ж вони. Щодо переселенців із території, де здійснюється зараз антитерористична операція, то ми вже наразі маємо понад 400 переселенців з числа віком від 0 до 23 років, так будемо казати.
І кожна із цих категорій, як дошкільнята, так учні шкіл, так ті учні, які мають іти у професійно-технічні заклади або студенти вищих навчальних закладів, потребують особливої уваги. Про це йшла мова не тільки на колегії департаменту освіти, а також на колегіях, які відбувалися в районах, де ми зобов'язали керівників органів управління освітою, керівників навчальних закладів особливу увагу приділити саме цій категорії. Ми просили їх допомогти їм у по-перше, залучити всіх школоповинних дітей до навчання, це очевидно. Першочергово влаштувати в дошкільні навчальні заклади, допомогти школярам у придбанні канцелярського приладдя, шкільного, першочергово забезпечити підручниками. І я сподіваюся, що ця робота проводиться на належному рівні. Говорити про якісь абсолютні цифри зараз говорити, ситуація міняється щодня. Щодня прибувають нові люди. І тому, володіючи ситуацією понад 400, щодня ми маємо 412, 435. От станом на сьогодні це може бути уже перевелити за 450. Однак кожну дитинку ми намагаємося зустріти максимально уважно і допомогти їй у її адаптації до нового середовища. Головне наше прохання – до цих дітей треба ставитися по-материнськи, по-батьківськи. Забезпечити їм належний психологічний супровід, оскільки ці діти бачили такі сторони війни, які ми, можливо, дорослі поки що не бачили. Ой, я сподіваюся, що ми не побачимо це. Я теж на це сподіваюся. Буде серед. А з приводу тих чуток, напевно, так скажемо, про вимогу відкривати школи, додаткові школи і класи з російської мови навчання. Вони є достовірні? Ну, ніяких звернень до департаменту, до органів управління освіти не поступало. Наразі у тих двох школах з російською мовою навчання, які є в Закарпатській області, а це загальноосвітня школа номер 3 в місті Ужгороді і відповідна школа номер 2 в місті Мукачеві, прийняті всі ті, хто бажали навчатися на російській мові. Якби їх було більше, ми могли би відкривати додаткові класи у тих школах, де колись здійснювалося навчання на російській мові. Однак таких проблем не було. Дуже багато батьків із задоволенням направляли своїх дітей у школи з українською мовою навчання, і ми їм обіцяли, що дітям буде надана вся допомога, консультативна, сприяння, підручники, з тим, щоб дітки могли успішно навчатися в цих школах. Ну, це чудесно. Це найкраща агітація, хай діти вчаться українською мовою. Костя, будь ласка. Ну, в принципі, я от якраз про це так само хотів запитатися. Чутки розвіяли, слава Богу. Просто говорили про факультативні, якщо будуть, так? Це правда, читав я ваше інтерв'ю? Якщо необхідне, то ми будемо для них здійснювати всі мероприємства, щоб дітям було максимально комфортно там навчатися. Для того, щоб ще завершити ту тематику, бо часто запитують про долю студентів вищих навчальних закладів, які не можуть навчатися в своїх вузах і змушені клопотати про перевід до вищих навчальних закладів на території нашої області. Є рішення Міністерства освіти і науки, яке дозволяє зарахувати вузам цих бажаючих у статусі слухачів на свої спеціальності, на свої напрями навчання. У кожній групі може бути до 5 таких слухачів. Таким чином вони ходять на навчання, вони відвідують лекційні, практичні, їм виставляються оцінки, але в окремий журнал. Вони будуть проходити, якщо буде необхідність, поточний підсумковий контроль, де їм будуть так само фіксуватися їхні оцінки. І коли буде відновлено навчання в їхніх навчальних закладах, вони отримують виписку, підуть туди і там зможуть продовжувати. Серед традиційних питань, які обговорюються, що на початку, як правило, на початку навчального року, це, звичайно, забезпечення підручниками шкіл області. Ми маємо специфіку, оскільки в нас є національні школи, якою є ситуація, зважаючи на всі кризові, економічні і так далі, і так далі, і так далі. Що на сьогодні? Значить, можу констатувати, що всі категорії учнів наших шкіл, як тих, які навчаються на українській мові, так і на мові національних меншин, переважно забезпечені підручниками. Вживаю слово «переважно», маючи на увазі учнів 4 класу і учнів 6 класу. Оскільки учні 6 класу перейшли на нові стандарти загальної середньої освіти, то починалося з 5 класу, тепер вони перейшли в 6.
І Міністерство освіти оперативно проводило конкурс і замовляло друк цих підручників. Однак, станом на тепер, ці підручники до Закарпатської області ще не надійшли. Тому учні 6 класів починають навчатися тільки за електронними версіями. Ці електронні версії розміщені на сайті Міністерства освіти і науки, на сайті Інституту змісту освіти. І таким чином будь-яка дитина, будь-який вчитель змушені поки що користуватися електронними. Вони існують, але вони ще поки що не довезені до області. Наскільки я знаю, вони навіть уже надруковані, просто є певні проблеми із доставкою, бо це теж кошти. Ви говорили про те, що основним принципом і основним пріоритетом є здоровий спосіб життя і здорові наші діти, що там казати. Здоров'я передбачає медичне забезпечення, як і щонайменше в закладі освіти, правда? І фізичну підготовку. Ставлення до фізкультури було доволі таким, таким упередженим, обережним, і як завжди, ми знаєте, перегнули знову палицю, відмінили все на світі. Як на сьогодні змінюється ставлення? Можливо, кількість уроків фізкультури, можливо, чи є лікарі зрештою в школу? Я пам'ятаю, що вчителі билися з цим, коли лікарів вивели із штату школи. За радянських часів, так кажу, тому що в мене мама вчитель, і вона колись сказала, що 300 дітей в школі не має права бути, якщо немає медпрацівника. Чи все це залишається знову на плечах вчителів? Я можу додати, дійсно, останні от роками, коли діти, не дай Бог, от з ними щось стається на уроках фізкультури, ну це ж мав би бути лікар хоча б зразу. Ну, наявність медичного працівника визначається штатним госписом. І це дійсно залежить від кількості дітей, які навчаються в тому чи іншому навчальному закладі. Там, де це є, то є постійна медична сестра, а лікарі приходять за графіком. Тобто не може лікар отак от просто півдня сидіти в навчальному закладі, якщо, скажімо, наразі в нього великої роботи немає. Тому проблема, без сумніву, є. Однак, якщо ми будемо пов'язувати проведення уроків фізичного виховання із збереженням здоров'я дітей, то змінився підхід до проведення цих уроків. А саме, у вересні місяці, поки не буде проведена так звана проба Руф'є, діти не допускаються до занять фізкультурою. І перший місяць це має йти у такому полегшеному варіанті, щоб поступово організм дитини, який в літній період був розслаблений, відпочивав, міг увійти в якийсь активний спосіб життя. Тому на це є відповідні документи Міністерства освіти, з яким ознайомлені керівники навчальних закладів. І я сподіваюся, що вони все це виконують так, як це має бути. Ви вже згадали про зміни у шостих класах. Так, це була реформа освіти, вона починалася і поетапно йшлася. Ніби все і позитивно, тому що дітям вчити дві мови іноземні, воно ж ніби хорошо. Інтернет, воно ж ніби хорошо. Ну, ми там впиралися. Матеріально-технічне забезпечення, в кадровий потенціал і так далі, і так далі. Оця система нововведень на сьогоднішній день, вона призупинилася не до того, я кажу без іронії зараз. Вона призупинилася, чи вона діє далі? Що відбувається зараз в організації самої освіти? Я хочу розказати, що підхід до нововведень, на мою думку, став більш виваженим і мудрим. Якщо в минулому навчальному році для всіх п'ятикласників вводилося вивчення двох іноземних мов, то для шестикласників є два види навчальних планів. Можна продовжити дві іноземні мови, по сьогоднішній, а можна, навіть якщо дитина в п'ятому класі вивчала дві іноземні мови, в шостому класі повернутися до однієї основної іноземної мови. Це все є на розгляд навчального закладу за згодою батьківських комітетів. Тобто на сьогоднішній день автономію отримали таку школу? Вони дістали право вибору. І взагалі наші педагоги дістають зараз дуже багато яких питаннях право вибору. Наприклад, посібники, які рекомендовані Міністерством освіти. З того самого предмету, для того самого класу є декілька рекомендованих посібників. І тільки вчитель, зважаючи на контингент, на підготовку своїх учнів, може вибрати той чи інший посібник. Але тоді він вже має зберігати наступність. Якщо в п'ятому класі він вибрав такий посібник, то він вже далі логічно має по ньому працювати. Крім того, вчителі мають і інші можливості самостійно приймати рішення з тих чи інших питань. Зокрема, з минулого року вони мають право приймати рішення, за якими збірниками проводити державну підсумкову атестацію. Чи за збірниками, рекомендованими Міністерством освіти, або за тими завданнями, яке, наприклад, формує наш інститут післядипломної педагогічної освіти.
Тобто розум, виважене ставлення, врахування індивідуальних особливостей як кожного колективу, так і кожної дитини, це залишається в руках будь-якого педагога. Наступне логічне питання. Знову ж таки, від педагога, від кадрів. Кадри знову все рішають. На сьогоднішній день, наскільки вас як керівника, профільного керівника, влаштовує та ситуація і якість ваших підлеглих, ну, глобально кажучи, підлеглих, система підготовки їх. Зрештою, наскільки сьогодні ринок освітній заповнений фахівцями? Він перенасичений фахівцями. У нас є дуже багато людей молодих, які закінчили вищі педагогічні навчальні заклади і хочуть працювати в школах, а ми не можемо їм нічого запропонувати. На жаль, вакансій у нас практично немає. Я би казала не про рівень підготовки, я би казала про рівень роботи педагогічного складу, тому що його ми можемо оцінити більше. Мова йде не тільки про їх фахову підготовку, а про те, наскільки вони здатні до впровадження інновацій. Тому що дуже значна частина педагогічного складу в нашій області – це люди, які… Поважного віку. Поважного віку. Отак ми це делікатно сформулюємо. Або, я би сказала, з великим досвідом роботи. Але досвідом, який ґрунтується на попередніх, скажімо, парадигмах освіти. І їх зараз дуже складно спонукати, освоїти новітні освітні технології. Ті ж самі інтерактивні дошки, використання інтернету, використання комп'ютерів як у навчальному спрямуванні, так і в контрольному спрямуванні. Над цим ми всім працюємо. Але наразі саму велику проблему, яку я бачу, це проблема об'єктивності оцінювання. Про це йшла мова на нашій розширеній колегії з огляду на ось такі факти. Дитина у атестаті про освіту має оцінки високі – 8, 9, 10, 12, здає ЗНО і отримує 4-5. Незрозуміла ситуація, чому такі високі бали в атестаті. Ну, якщо дитина могла, скажімо, розгубитися на одному ЗНО, ну, не на всіх 3-4 підряд. Ми зараз аналізуємо цю ситуацію. Велика робота вже проведена по тому, щоб не допускати необ'єктивного оцінювання в школах. Але перш за все це має бути турбота будь-якого педагогічного колективу. Тільки директор на своєму місці може проводити директорські контрольні роботи і казати кожному колезі, що «Шановний, у тебе за семестр стоять такі оцінки, а от за тою контрольною роботою, яку я провів як директор, оцінки набагато нижчі». Як ми можемо таких дітей подавати на медалі, на якісь відзнаки чи щось таке? Я би просила, щоб нас зрозуміли батьки, ми не шкодуємо дітям відзнак. Ми за те, щоб кожна обдарована дитина дістала те, що вона дійсно заробила своїм трудом і, скажімо так, навіть своїм здоров'ям. Але це має бути не тому, що вона гарна, хороша дівчинка, що її батьки надали спонсорську допомогу, або були якісь інші аспекти, які спонукали педагога підвищити оцінку. Пані Мирина, це є основи боротьби з корупцією і виховання справедливого і чесного ставлення. Як так. До роботи, як вчителів, так і учнів. Дітей, звідти все починається. На завершення нашої програми, можливо, ми якісь кілька питань не упустили, або, знаєте, я люблю завершувати будь-яку розмову оптимізмом. Тим паче, коли мова йде про дітей, вони мають рости в сильній країні, вони мають її будувати, і ми маємо її будувати разом спільно, а вона буде сильною. Давайте кажемо оптимізм. Хто це може сказати, як не вчитель? Без сумніву, я абсолютно з вами згодна. Перш за все, дитинка, яка перебуває в навчальному закладі, чи дошкільному, чи загальноосвітньому, чи вищому професійному, будь-який педагог має дбати про збереження її здоров'я фізичного, так і психічного, і формування особистісних рис. Так от я хотіла би зазначити, що цей навчальний рік ми обов'язково маємо працювати над тим, щоб в школах була створена нормальна психологічна ситуація. Щоб діти позбувалися якихось страхів, боязкості у навчальному закладі. Треба розуміти, що зараз діти мають підвищений рівень тривожності. І саме від нас, педагогів, і, звичайно, від батьків залежить те, щоб рівень цієї тривожності знижувався, щоб дитина мала більше мотивації і бажання здобувати нові знання. Важливою складовою цього навчального року буде обов'язково національно-патріотичне виховання, бо саме тепер ми маємо
всі можливості і всі засоби зосередитися саме за національно-патріотичним вихованням, то в порівнянні з об'єктивністю, справедливістю оцінювання, це мають бути стрижневими напрямками діяльності навчальних закладів області. Я так думаю, що просто кожен має займатися своєю роботою, робити її якісно, чітко і чесно. Тоді буде все краще. Якщо дозволите, я би ще побажала всім діточкам гарного навчального року, успіхів, радості від того, що вони здобувають щодня. Своїм колегам-педагогам, по-перше, здоров'я, а по-друге, терплячості. Терплячості і уваги до кожної дитинки, яка є в школі, здібної або обдарованої в чомусь іншому, чорнявої, білявої, високої, худенької, до любої дитинки. Любіть і турбуйтеся про них. Ну, це є завершення це розмови завершення. Справжнього вчителя. Я вам вдячна, сподіваюся, що ця розмова, безперечно, в цьому навчальному році не остання. З нашими глядачами я прощаюся. Нам всім миру, злагоди, головне тут, здорового глузду. Не втрачаємо віри в те, що все налагодиться. На все добре.